Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. «22 березня в Рівненській області розпочалась процедура висування кандидатів у депутати в одномандатних виборчих округах із проміжних виборів до обласної ради, які відбудуться 21 квітня цього року. Так, опозиція поділила між собою 5 округів. 3 дісталися Батьківщині, по одному – Свободі та Удару. На обласній конференції свободівці єдиним кандидатом висунули нинішнього очільника міської організації Олексія Бучинського. Він змагатиметься за депутатство по Рівненському округу. Батьківщина висунула 3 кандидатів на довибори. Від Костопільського округу Андрія Лендела, від Гощанського Романа Денисюка, від міста Кузнецовськ Миколу Захарука. Політична партія «Удар» отримала можливість висунути свого кандидата по Демидівському виборчому округу номер 8. Ним став заступник голови Рівненського осередку «Удару» Анатолій Сидорук. Що ж до регіоналів, у Костопілі вони висунули кандидатуру Василя Осадчука, у Рівному – Петра Коржевського, у Гощі – Івана Ткачука, у Демидівці – Володимира Вінічука. Нагадаємо, висування кандидатів у депутати розпочинається за 30 днів і закінчується за 26 днів до дня виборів. Хвилини задоволення чи здоров'я, ба навіть більше – життя. Що важливіше? Про безпечний секс та використання контрацептивів. Зі студентством Рівненського базового медичного коледжу спілкувалося духовенство. Молодь закликали не гнатися за модою, а будувати своє життя на справжніх цінностях, таких як любов, чистота та вірність. Про духовні аспекти планування сім'ї – далі у сюжеті. Сьогодні серед молоді існує таке поняття, як безпечний секс. Відтак, за ідеєю, від усіх небезпек покликаний вберегти презерватив. Втім, нині від венеричних захворювань він захищає лише на 49-99% і лише на 55-90% від СНІДу. За цими сухими цифрами ховаються тисячі, ба навіть більше, мільйони поломаних життів. Про безпечний секс як такий сьогодні говорили і студентство медичного коледжу, і представники католицького університету. А запросили їх на зустріч дирекція закладу. Останніми днями в медичному коледжі проводиться тиждень циклових комісій хірургічних дисциплін. Розглядається питання планування сім'ї, репродуктивного здоров'я, відповідального ставлення до свого здоров'я. І, власне, сьогодні нами були запрошені колеги наші із католицького університету, які нам розповідають про, власне, духовні аспекти планування сім'ї. Ось саме це і сьогодні відбувається. Проводиться лекція. Говорили під час лекції і про небажану вагітність та аборти. Відтак кажуть, аби секс був справді безпечним, допоможе не презерватив, а шлюбна обручка. Щоб ніяка людина, зокрема й партнери, так не використовувалися як засіб для задоволення, щоб співжиття було якби самодаруванням, так прийняття іншого, дарування собі іншого. Якщо відштовхуватися від цього, то звичайно дитинка, яка зачалася, буде бажаною, не буде ставитися питання про те, що її не хочемо тут бачити, вона потрібна чи не потрібна. Якщо ж не дотримуватися таких духовних аспектів під час будівництва свого майбутнього та сімейного життя, то наслідки можуть бути не зовсім втішні. Якщо ми не дотримуємося інструкції для життя, якщо ми не дотримуємося закону Божого, то є погані наслідки. От наслідки. Сім'ї розпадаються. От я, знаєте, так спілкуюся в школах з педагогами, сам маю дітей, маленьких дітей ще, і дивлюсь, в багатьох класах скільки дітей з неповних сімей. Як показують статистичні дані, нині близько 40% молодих сімей розлучаються. Основна причина – психологічна і практична непідготовленість подружжя до сімейного життя. Тому нині духовенство закликає завжди думати про наслідки і не жити лише задля задоволення. Адже секс за Господнім задумом – це насамперед можливість зачати нове життя. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. ₩1,154,000 становила станом на початок березня заборгованість із виплати зарплатні мешканцям Рівного. Так, працівникам економічно активних підприємств заборгували ₩542,000, економічно неактивних підприємств, які призупинили діяльність у попередніх роках та не повідомили про погашення боргів, більше ₩430,000. Та суб'єктів господарювання, щодо яких реалізовуються процедури відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, 181,5 тисячі гривень. Найбільшим боржником із виплати заробітної плати залишається ДП «Рівненський автомобільний ремонтний завод». Про це повідомили з міського управління праці та соцзахисту населення Рівного. –
У 5 райцентрах Рівненщини відсутні генеральні плани міста. Окрім того, головний містобудівний документ часто є просто недоступним для громадськості. Такі невтішні висновки оприлюднили представники громадянської мережі «Опора», провівши у рамках реалізації проєкту «Через відкритість генеральних планів до містобудування без корупції» відповідний моніторинг в 11 населених пунктах нашого краю. Усі подробиці знає Юлія Бублей. Під грифом «Секретно» або ж лише для службового користування. Нині зберігаються чи не усі генеральні плани міст у Рівненській області. Відтак, звичайним громадянам всуперед чинному законодавству до них зась. В Україні є цілий ряд законів, які гарантують громадянам вільний доступ до генеральних планів, так само, як вони гарантують те, що в Україні ці генеральні плани мають бути. Це, в першу чергу, закон про регулювання містобудівної діяльності, державні будівельні норми, стаття 50 Конституції України, яка гарантує право на інформацію, на доступ до інформації про екологію та стан довкілля, плюс закони про благоустрій населення, закон про доступ до публічної інформації. Згідно законів, генплан будь-якого міста країни повинен бути доступним громадянам у всесвітній павутині. Натомість у більшості районних центрів він припадає порухом в управлінні містобудування. А у деяких населених пунктах нашого краю його взагалі немає. В Березному, Радивилові, Здолбунові, Острозі і Дубно генеральний план відсутній взагалі. Далі не менш цікаво, запевняє Роман. До прикладу, у Дубровиці генеральний план міста датується 1983 роком. Опорівцям показати його відмовилися. Мовляв, згідно рішення президії ще Верховної Ради СРСР, вони можуть цього не робити. Відтак, правди шукали через прокуратуру. Ми звертаємося в прокуратуру. Прокуратура – ноль. Тобто пізніше нам Дубровиця відповіла, що генеральний план вони зберігають в районі державній адміністрації. Районна державна адміністрація нам каже, 11-го року ми передали генеральний план в місто. Тобто перевели стрілки один на одного, і ніхто генерального плану ні оприлюднив, ні надав. Через прокуратуру просили надати доступ до генплану іще у 5 населених пунктах. Втім, безрезультатно. Що стосується Рівного, то тут ситуація не краще. На сайті міської ради розміщений лише план зонування території та не більше. Відтак рівнянам, аби щось зрозуміти із цього документу, доводиться грати у дешифровщика. Без пояснювальної записки, без текстової частини читати цю карту неможливо. Тому що незрозуміло, що ті чи інші позначки означають. Загалом опорівці намагалися ознайомитися із генпланом в 11 населених пунктах. Втім, наразі від громадського ока вони незаконно приховуються під грифом лише для службового використання. Юлія Бублей, Анатолій Коваленко, Леонід Сипатий. Випуск новин. Цими днями Рівне вперше провело фінал Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії, яка, до речі, цьогоріч стала ювілейною – 50-ю. До нашого міста за першість приїхали змагатися 28 команд з усіх областей України, міста Севастополь та Автономної Республіки Крим. Чи гідно Рівне провело фінальний етап змагань? Дивіться далі. З 24 по 29 березня у Рівному проходить заключний етап 50-ї ювілейної Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. 155 учнів 8-11 класів з усієї України змагаються за звання кращого на базі Рівненського обласного ліцею. Там вони здають теорію. А ось у Рівненському базовому медичному коледжі юні хіміки виконують експериментальні завдання. За словами директора медколеджу Ростислава Сабадишина, цей заклад для проведення експериментів обрали не випадково, адже відповідає він усім вимогам. Провести на хорошому рівні, достатньому рівні олімпіаду – це є хорошого оснащення має бути лабораторій, в першу чергу. Ці лабораторії мають відповідати всім сучасним вимогам, які необхідні. Має бути устаткування досконале таке, яке необхідне, щоб проводити цю олімпіаду. Крім того, кваліфікація педагогів потрібно висока. У нас протягом цих всіх років наші педагоги підготували близько 64 переможців республіканського рівня олімпіади. Пан Юрій вже 12 років поспіль є головою журі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Пригадує, за час її проведення траплялися різні випадки. Проте ювілейну 50-ту олімпіаду Рівне організувало на високому рівні. Насправді хімічна олімпіада з точки зору організації найскладніша з усіх 20, зараз однієї, здається, у нас предмет олімпіада, бо у нас хімія наука експериментальна і треба працювати з речовинами, з посудом, з досить таким незвичним для шкіл обладнанням, і це безумовно непросто. І те, що от таких міст стає більше, це означає, що от всі ми кажемо, там криза, труднощі, все це справді так, але
є поступ, є розвиток. І от на сьогодні я можу сказати, що бездоганно все проходить. Тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, щоб все закінчилося, всі були здорові, але все прекрасно, чесно вам скажу. На заключному етапі учасники Олімпіади змагаються у двох теоретичних та одному експериментальному турі, що, власне, і проходить на базі Рівненського базово-медичного коледжу. Олександр, Марія та Євген до нашого міста приїхали з Києва. За словами старшокласників, цьогоріч практичні завдання є доволі цікавими та оригінальними. Також школярам неабияк сподобалась і організаційна частина Олімпіади. Все поруч, їмо поруч, пишемо поруч, і коледж недалеко. А в минулому році ми взагалі їздили на автобусі, щоб поїсти. Ні, незручно було дуже. А цього року організація, на мою думку, краще, ніж минулого року. Переможця ювілейної 50-ї Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії визначатимуть за декілька днів за результатами всіх обов'язкових турів. Проте вже сьогодні, як стверджує директор Рівненського базово-медичного коледжу Ростислав Сабадишин, кожен із 155 учасників вже є переможцем. Адже саме ці молоді люди, які дійшли до фіналу олімпіади, в переважній більшості є майбутньою науковою елітою України. Владислава Стецюк, В'ячеслав Кошевець, випуск новин. Про снігові замети на Рівненщині, можливі повені як наслідок затяжної зими, ремонт доріг як наболіло для всієї України та оптимізацію медичної галузі. Про це та не лише 27 березня спілкувався голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий та його заступники із журналістами під час звітної прес-конференції за підсумками роботи у 2012 році. Проте представників місцевих мас-медіа цікавили не підсумки, а нагальні проблеми та питання обласного масштабу. Відтак, звіт перетворився більше на діалог у форматі питання-відповідь. Подробиці дивіться далі. Із підбиття підсумків щодо ліквідації на Рівненщині наслідків від несприятливих погодних умов розпочалась прес-конференція. Поки ледь не вся Україна була в сніговому полоні, наш край теж не був винятком. Голова обласної ради Юрій Кічатий потрапив у зимову пастку, повертаючись зі столиці. Каже, дві доби простояв у заторах. В обласній раді вважають, аби краще реагувати та боротись з негодою, потрібно насамперед централізувати відповідні ресурси та запровадити у цій сфері державно-приватне партнерство, аби залучити максимальну кількість техніки. Ми маємо можливість підготуватися і нормально повирішувати питання, коли ми централізуємо кошти обласного бюджету і коли ми зможемо з будь-яким приватним власником того чи іншого транспортного засобу профінансувати його роботи по тій чи іншій дорозі. Якщо із зимою начебто впорались і заметів синоптики вже не прогнозують, то нині область вже готується до іншого стихійного явища – повені. Створений штаб, який опрацював всі схеми активізації підготовчого процесу. І я думаю, що всі засоби будуть використані, а саме головний засіб – це в резервному фонді обласного бюджету є достатньо коштів для того, щоб профінансувати видатки на паливно-мастильні матеріали, на окремі, будемо говорити, транспортні засоби для того, щоб вони працювали. Інша нагальна проблема – дороги. Цьогоріч в області передбачено 66,5 мільйонів на їх капремонт. Чиновники кажуть, вистачить, або лише вдалося проконтролювати їх належне використання, щоб восени не просити на ту саму дорогу знову грошей. Що ж до владних ініціатив, в області триває оптимізація медичної галузі. Скорочують як кількість ліжкомісць, так і персонал. Останнє викликало чимало критики з боку опозиційних сил. Втім, як стверджують чиновники, мета тут одна – зупинити розпорошування державних коштів та раціонально їх використати. Ми почали оптимізувати заклади. І ми побачили, що коли на тих три протитуберкульозних диспансера або лікарні, ми щорічно, от ми в 2013 році виділили практично по 3,5 мільйона кожному. 10,5 мільйонів. Ми могли б цих 10,5 мільйонів потратити на 4? Змогли б профілактично попрацювати, щоб зменшити загрозу захворювання
туберкульозом змогли. Пріоритетним у 2012 році було і фінансування громадських ініціатив. Цьогоріч заплановано реалізувати 45 відповідних проєктів, що передбачають співфінансування з обласного бюджету. Вони допоможуть залучити близько 1,5 мільйона гривень на реалізацію ініціатив громади. Не оминули цьогорічних довиборів. Вони, як вважає Юрій Кічати, для бюджету обласної ради стануть небажаними через неочікувані значні витрати. Нагадаємо, четверо обласних депутатів стали народними обранцями, п'ятий помер. Відповідно, на фінансування народного переволевиявлення витратять як мінімум 1,5 мільйона гривень. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Верховний архієпископ Києво-Галицький, предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук 27 березня відвідав Рівне. Спочатку побесідував із очільником міста, а далі пішов у народ, а себто до студентства Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Найбільше молодь цікавило, чи приїде до України новообраний папа Римський Франциск. На запитання Блаженніший Святослав відповів чесно та відверто. Надію має, втім не впевнений. Про що ще? Спілкувалися, знають наші журналісти. Святослава Шевчука обрали верховним архієпископом Києво-Галицьким, коли йому виповнилось лише 41 рік. Ця новина тоді приголомшила чи не увесь католицький світ України, адже такого молодого предстоятеля Українська греко-католицька церква зроду не бачила. Втім, молодість зіграла йому лише на руку. Він одразу перинає з головою у роботу. Насамперед вирішує налагодити стосунки із патріархом московським Кирилом. Втім, всі спроби марні. Я завжди декларую, що ми готові до діалогу і завжди кажемо, що без примирення, так, і братньої любові між християнами уздоровити якісь рани з нашої історії є неможливо. Своєю мудрістю та духовним теплом сьогодні Блаженніший Святослав ділився із рівнянами. Спочатку зустрівся із очільником міста Володимиром Хомком, далі ж попрямував до студентів МИГУ. Його зустріли гостинно та показали практично все, чим багаті. Показували все, чим ми багаті. Показували капличку, яка організована на території університету. Показували досягнення наших студентів, грамоти, призи, призові місця завойовані. Показували рукотворну працю студентів, показували музей миру. Саме у музеї миру найбільше і сподобалося Блаженнішому Святославу. На його глибоке переконання, мир – це не лише відсутність війни, це насамперед повнота життя. Мир – це є повнота життя, яка випливає від воскреслого Спасителя. Цікаво так, що експозиція цього музею миру починається з ікони Ісуса Христа Учителя, який має розгорнуту книгу, і там написана найосновніша заповідь – «Любіть один одного». Незважаючи на тісний графік перебування у Рівному, знайшлася у предстоятеля Української греко-католицької церкви вільна хвилька і для спілкування зі студентством. Він щиро радів зустрічі з ними, закликав їх жити за заповідями Господніми і дотримуватися посту. Час Великого посту називають духовною весною. Всі ми втомилися від снігу, правда? І коли сьогодні сонечко засвітило, і є такий подих весни, ми наче всі оживаємо, правда? Так само, коли приходить час Великого посту, наступає час духовної весни, коли кожна людина покликана десь відчути це тепло Божого світла. Відчути божественне тепло та розправити крила душі радив Блаженніший Святослав і релігійній громаді греко-католицької церкви міста Здолбунова та Рівного. На завершення свого візиту він провів богослужіння в Українській греко-католицькій церкві Святого Миколая у Рівному. Юлія Бублей, Анатолій Коваленко, Леонід Ципатий, випуск новин. На залізничній станції Здолбунова стався витік аміаку з цистерни. За такою умовною історією рятувальники Рівненщини проводили свої чергові навчання. Чи впоралися із поставленою метою, бачили наші журналісти. Вилив аміаку з цистерни на залізничній станції Здолбунова. За таким сценарієм рятувальники краю відпрацьовували командно-штабні тренування з ліквідації надзвичайної ситуації. За легендою, саме на цій ділянці стався вилив небезпечної речовини. В зону ураження потрапляють станційні споруди та прилеглі житлові будинки. Попередньо в забрудненій зоні опинився один постраждалий. Тому на місце пригоди за лічені хвилини прибули і працівники Держслужби України з надзвичайних ситуацій, і швидка допомога, і працівники Рівнеобленерго та навіть спеціальний пожежний потяг.
потяг, яких в нашій області, до речі, залишилось лише два. Нині рятувальникам, аби локалізувати місце аварії та знешкодити її наслідки, знадобилось 25 хвилин. Проте в реальному житті насамперед свої корективи вносить погода. В реальній ситуації велике значення мають погодні умови, метеоумови, тобто атмосферний тиск, напрямок вітру, сила вітру. Тому для того, щоб знати, яка нанесені збитки, яка можлива хмара проводиться, оперативним штабом були проведені розрахунки аварійної ситуації, а також проведений другий розрахунок довготривалої ліквідації аварії, тобто визначені зони ураження і проводимо засідання постійної комісії СТЕП ТНС Лубенської райдержадміністрації з подальшим підняттям евакокомісії і відселення можливих житлових будинків, потрапляють в зону ураження. Одним з перших на місце пригоди прибули загони рятувальників. На долю пожежника Руслана випала ліквідація витіку з залізничної цистерни, аміаку та умовної хмари, що утворилося в його результаті. Чоловік розповідає, подібні ситуації є небезпечними не лише для цивільного населення, але й для рятувальників. Тому до виїздів на подібні виклики потрібно особливо ретельно готуватися. Нам саме головне треба захистити органи зору, дихання від шкідливої дії аміаку. Це саме головне. У результаті норматив рятувальники виконали на відмінно. В житті ж такі випадки є поодинокими, проте і до них слід бути готовими. Для цього й необхідні спільні тренування, до участі в яких залучаються усі, хто має відношення до ліквідації аварій на залізничному транспорті. Владислава Стецюк, Леонід Сипатий, випуск новин. Днів у Раді. Що можна зробити за повних 3 місяці роботи на посаді народного депутата України? Про це місцевим журналістам розповів народний обранець від Рівненщини Юрій Вознюк. Театральний сезон у Рівненському академічному обласному театрі «Ляльок» відкрився із прем'єри вистави «Діймовочка». Її приурочили відразу до 2 міжнародних свят – Дня лялькаря та театру. Головна героїня в одноіменній казці – данського поета «Крихітна дівчинка». По-своєму цікаво поставив історію пригод квіткової принцеси режисер-постановник Дмитро Нуязін. Саме він наповнив казку і трагічним, і комічним, і наївним, і навіть романтичним. А головне – все це було подано з гумором та іронією. Свого неповторного колориту казці додала і робота художника, розповів директор лялькового театру Володимир Данилюк. Ця вистава відрізняється, мабуть, і роботою художника. Вона трошки така нетрадиційна, якби для нашого театру, зовсім інший погляд. Тут має якби акцент і робота художника по світлу. Тут важливо, щоб поєднувалася саме художник-постановник з своєю працею і художник по світлу. Небезпечні дороги чекають на водіїв всюди. Зиму не пережили ледь не всі автошляхи Рівненщини. Деякі лише потріскали, інші вкрилися чималими ямами. Відтак ремонту не уникнути. Коли в обласному центрі будуть латати дорожнє покриття та скільки цьогоріч планують на це витратити, розкаже Юлія Бублей. Люди кажуть, в Україні так само, як і в Росії, лише 2 проблеми – дурні та погані дороги. І якщо стосовно першого можна ще посперечатися, то стан дорожнього покриття справді бажає кращого. Та це й не дивно, розповів у студії телеканалу «Сфера» депутат Рівнеради Юрій Сідлецький. Каже, на ремонт наших магістралей за останні 20 років коштів практично не виділяли. Нині ситуація стала дещо ліпше. 2011 рік місто Рівне отримало 17 мільйонів, в 2012 році вони отримали 20 з чимось мільйонів, і на 13-й рік передбачено з державного бюджету їм 23 мільйона. Це великі кошти. І хоча гроші великі, втім, аби привести до належного стану рівненські дороги, коштів забракне. Адже, як і всі інші автомагістралі країни, їх будували ще за радянських часів. І до сучасного шаленого потоку автомобілів вони аж ніяк не пристосовані. Сьогодні це все треба перелаштовувати. Якщо ви дивилися програму прем'єр-міністра Азарова, він сказав, які цифри треба сумасшедші, щоб відновити цей стан сьогодні до європейського, це треба кожен рік до 100 мільярдів. І тоді за рахунок 10-15 років ми тільки можемо усунути це, що ми маємо. У Рівному ж латати дороги розпочнуть ще не скоро. Адже, незважаючи на те, що за календарем вже весна, на вулиці все ще господарює зима. Відтак, оновлювати дорожнє покриття розпочнуть, як тільки потепліє. Капітальний ремонт планують провести насамперед на автошляхах по вулиці Київська та Коновальця. Проте нині очільник міста Володимир Хомко занепокоєний, аби їх амбіційні плани на нівець не звело казначейство. Юлія Бублей, випуск новин.
Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Джаз по-рівненськи. У Національному університеті водного господарства та природокористування пройшов вже четвертий джазовий марафон. Участь у ньому взяло чимало місцевих виконавців. Насолодитися їх віртуозною грою та виконанням всесвітньо відомих композицій прийшло декілька сот рівнян. Разом із ними у ритм-музиці притупцьовували і наші журналісти. Свого часу один із найпопулярніших музикантів 20-го століття Луї Армстронг говорив: «Якщо ви не притупцьовуєте ногою у ритм музики, то вам ніколи не зрозуміти, що таке джаз». У Рівному джаз не лише розуміють, а й люблять. Вже вчетверте у нашому місті проходить джазовий марафон. В Національному університеті водного господарства та природокористування проходить традиційний джаз-марафон за участю найкращих колективів Рівненщини. Ну, по-перше, це наш аматорський джаз-оркестр під керівництвом Олександра Сіянчука. Це колективи Рівненського державного гуманітарного університету, медичного коледжу, технічного коледжу і багатьох інших колективів. Загалом участь у джазовому марафоні взяло 9 колективів. Виступали як аматори, так і професіонали. Буде виступати ще й маленький хлопчик, співати з джаз-оркестром з «Голосу України». Також беруть участь в цьому концерті вперше найкращі музиканти, які з'їхались з Європи, рівненські музиканти, які працювали в Європі, в Китаї, в Монголії, в Кореї. Сьогодні в Рівному джазову музику грає 11 колективів. Олександр Сіончук запевняє, стільки немає в жодному обласному центрі. У нас дійсно гарна, хороша школа. Ну, хай поки що ще, скажімо так, аматорська не така, як в Дніпропетровську чи Донецьку. Там дійсно солідно, але ми навчаємося і ми хочемо стати дійсно гарними джазменами. Втім, незважаючи на те, що колективи аматорські, послухати рівненських джазменів зібралося декілька сот охочих. Насолоджувався музикою і виконуючий обов'язки ректора вишу Микола Корицький. Мені це цікаво як людині, людина, яка не байдужа до музики, людина, яка не байдужа до світлого, розумного. Впроваджувати джазову культуру у маси у Рівному планують і надалі. Адже ця музика не лише дарує насолоду, а й крила. Крила душі. Юлія Бублей, Анатолій Коваленко, Леонід Ципатий. Випуск новин. Кількість не гарантує якості. Так пояснюють оптимізацію, себто закриття протитуберкульозних закладів на Рівненщині чиновники та представники управління охорони здоров'я. На їх думку, успішність лікування залежить від діагностики та професійного підходу до боротьби із хворобою. Точні оперативні результати можна одержати лише у сучасних лабораторіях, яких у малих протитуберкульозних лікарнях області немає. Відтак, після закриття медзакладів у Володимирці, Вербі й Острозі жоден пацієнт не залишиться без лікування, запевняють чиновники. Для персоналу ж підшуковують нові робочі місця. Проте, чи все так добре в оптимізації медичної галузі, обговорили цього тижня журналістами медики та представники управління охорони здоров'я під час прес-конференції. 6 протитуберкульозних лікарень та один обласний диспансер в Рівненській області, себто 710 ліжкомісць. Цього для лікування нашого населення забагато, переконані як чиновники, так і представники управління охорони здоров'я. На їх думку, кількість не гарантує якості у боротьбі з епідемією 21-го століття туберкульозом. Попри такі благородні наміри, реорганізація закладів та скорочення ліжкомісць увінчалась судовими позовами, скандалами, протиріччями та навіть мітингами працівників фтизіатрії. Кажіть, будь ласка, на вашу думку, це правильно, коли ви їдете в маршрутці разом з хворим на відкриту форму туберкульозу? Або ваша дитина, наприклад, в такій ситуації? Наша думка, її потрібно було питати перед тим, як приймати рішення про закриття лікарень, а не тепер. Тепер це стосується кожного, кожної людини. Кожної дитини. В обласному управлінні охорони здоров'я озвучують свою версію таких збурень працівників протитуберкульозних закладів. Не всі медичні працівники, які там працюють, сьогодні можуть з цим погодитись. Пояснюю чому. Дякуючи державі, президенту і владі,
Сьогодні медичний працівник фтизіатричної служби, наприклад, санітарочка, отримує в два рази більшу заробітну плату, майже в два рази, як звичайна молодша медична сестра центральної районної лікарні. Ми запропонували людям, якщо стосується взяти на прикладі Острога, конкретно, чітко і предметно, робочі місця центральної районної лікарні, обласного психіатричного диспансеру, психіатрія, наркологія, там є по сусідству, так? І ті, хто по ПМС, первинна медико-санітарна допомога, це стосується теж Острозького району, і ті, хто виявили бажання, це обласний фтизіатричний заклад. Відповідно, оптимізувавши мережу, щороку вдасться економити до 15 мільйонів гривень. Ці гроші планують спрямувати на підвищення якості обслуговування краян, збільшення видатків на харчування, придбання ліків і, що найголовніше, нового обладнання у протитуберкульозні заклади Рівненщини. Приклад – це як інфекційне відділення любої районної лікарні, бокси. Тобто всі палати повинні бацилярні бути боксовані. На жаль, у нас в області таких боксованих палат немає. І коштів немає, щоб зробити такі боксовані палати. Ви знаєте, що це великі кошти потрібні, а в області їх немає. Ну і ВОЗ заключення зробило, що нам не потрібно стільки ліжок в нашій області. Сьогодні ж, якщо раніше госпіталізували, то нині малу форму туберкульозу лікуватимуть амбулаторно. Вже згідно із новими запровадженнями Міністерства охорони здоров'я. Хворих із відкритою формою обезбацилюватимуть протягом 2-3 місяців, після чого лікуватимуть знову ж таки амбулаторно. Також чиновники спростували чутки про оптимізацію закладів заради продажу земельних ділянок, на яких розташовані диспансери. Земля, за їх інформацією, і надалі залишиться в комунальній власності. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Ректор Інституту післядипломної педагогічної освіти Микола Віднічук роздає премії у розмірі 30-50 тисяч гривень щороку виключно своїм людям, тринькає направо і наліво обласні кошти, витрачаючи їх на купівлю непотрібної техніки та бере на роботу родичів. Така анонімна скарга прийшла на адресу очільника краю Василя Берташа. У ситуації вирішили розібратися. Відтак, впродовж 3 тижнів комісія обласної ради перевіряла фінансово-господарську діяльність інституту. Результати оприлюднили всьому колективу. У ситуації намагалися розібратися і наші журналісти. За часів Сталіна кожне слідство і судова розправа розпочиналося з доносів. От і зараз анонімна скарга стала причиною для перевірки роботи Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Не було в планах обласної ради ніяких перевірок. Але хтось комусь тут терпець вирвався, дивлячись на це все, і почали писати в різні інстанції, в прокуратуру і де хоче. Написали листа і очільнику краю Василю Берташу. У цій анонімці практично усі горіхи посипалися на голову ректора інституту Миколи Віднічука. Шановні високопосадовці, будь ласка, не гнівайтесь на нас за цей лист. Просто наболіло. Ми не підписуємося з однієї причини, боїмося. Ми пам'ятаємо, що сталося з окремими, які навіть не сміло, але мали зухвалість суперечити ректору або його оточенню. Я читав цю анонімку і по більшості просто бруд зібраний. В цій же анонімці було обрехано мене в тому контексті, що я там на голову говорив, що він там не лучший друг, взагалі міністр в мене корифан. Михайло Петрович, що такий-сякий. Втім, звинуватили його не лише у вихвалянні братськими стосунками із високопосадовцями, а й у перевищенні своїх службових повноважень, хабарництві та в тому, що він роздавав премії виключно своїм людям. Не зреагувати на подібний лист влада краю просто не змогла. Впродовж 3 тижнів комісія обласної ради перевіряла фінансово-господарську діяльність навчального закладу і знайшла чимало огріхів. Ректором Віднічуком допускалися випадки несвоєчасної виплати заробітної плати. Зокрема, знайшов своє місце підтвердження факт, викладений у скарзі, що нарахування заробітної плати
почекайте, будь ласка, послухайте сюди, що не було, якщо це Круп підтвердило, що ви мені про це розказуєте? Обурення колективу цілком виправдане, пояснює ректор, адже у ході перевірки у керівництва інституту не було навіть змоги спростувати чи ж би підтвердити виявлені факти. В процесі вивчення, ну, дійсно, інформації не надавалося, вже 3 тижні вивчала комісія, різні люди тут були і, ну, навіть з їхнього боку десь так, що уникали контактувати, але я хотів надати інформацію, тому що я пережив багато перевірок. І те, що ну, там говорилося, ну, є певний порядок. Встановлено факт, опитали працівника, який відповідає за дану ділянку. Якщо він не зміг пояснити або пояснив так, що воно не задовольняє, то є для того керівник, який може пояснити. Виявила комісія і факти перевищення службових повноважень ректором інституту. Перевищивши службове повноваження, ректор самовільно встановив структуру закладу, яка станом на 1.02.13 року являє собою керівництво. Ректор, 6 проректорів, помічник ректора, 5 кафедр, 27 методичних кабінетів. На думку робочої групи, відсутні достатні обґрунтування для введення існуючої кількості штатних посад. На таку заяву відразу відреагував нещодавно призначений проректор інституту, екс-начальник обласного управління освіти Іван В'єтров. Мовляв, якщо він комусь муляє очі, то готовий вже сьогодні звільнитися. Також він спростував і чутки про те, що претендує на крісло ректора. Втім, як пізніше повідомив Анатолій Юхименко, очільника навчального закладу змінювати не збираються. Ні на В'єтрова, ні на кого іншого. Іван Васильович В'єтров досвідчений освітянин, не розглядається така вера, ніхто не розглядається. Є ректор Віднічук Микола Антонович. Єдине, чого ми будемо, далі працювати, це в тому, щоб все-таки оптимізувати структуру, чисельність і витрати інституту. Долю інституту і, зокрема, ректора вже наступного тижня буде вирішувати очільник області Василь Берташ. Розбиратися з виявленими порушеннями будуть також і в правоохоронних органах. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. У школах Рівного з 1 квітня карантин. Причина – перевищений підпоріг на грип та ГРВІ у місті на 14%. Відтак, рівненські школярі після тижневих весняних канікул цього понеділка на навчання ще не підуть. Скільки триватимуть вимушені карантинні заходи в обласному центрі, вирішуватимуть уже у середу, 3 квітня. Біблія – це найкраща шкільна книга, саме вона вчить дітей одвічним істинам, доброті та милосердю. Так вважають педагоги із предметів духовно-морального виховання. Всеукраїнський конкурс «Учитель року» саме з цих предметів об'єднав фахівців з 11 областей України у стінах Національного університету «Острозька академія». Урочиста частина відкриття відбулася у новоствореному центрі морально-духовного виховання вишу. Звідти повернулася і наша знімальна група. 2 дні вчителі з 11 областей України швидше не змагались, а обмінювались досвідом та напрацюваннями. Як стверджують в Острозькій академії, за статистикою, предмети духовно-морального спрямування є одними із найпопулярніших серед учнів. Восьмикласниця Мар'яна розповідає, уроки християнської етики неабияк змінили її навіть у буденному спілкуванні. Я більш почала в себе в класі ставитися. От в нас є, ну, якби більш такі поважні люди в класі, і такі менші. Я почала більш дружити з такими нижчими, над якими здіваються завжди. Я почала з ними більш водитися і не знаю, я замітила, що я їх почала якби захищати. В результаті я почала більше любити свого ближнього і більше його поважати. Саме на Рівненщині свого часу обласна рада прийняла рішення про те, щоб в школах нашого краю викладався курс християнської етики. Відповідно, більшість областей запозичили наш досвід. До того ж, саме в Острозькій академії були вперше надруковані відповідні підручники із цих предметів і розроблені програми духовно-морального виховання. Тож нині нашу область можна сміливо назвати флагманом у цій непростій справі. На Рівненщині вперше започатковані різноманітні фестивалі з питань духовно-морального
музикального виховання. І ось сьогодні відбудеться конкурс вчителів на кращого вчителя, всеукраїнський конкурс на кращого вчителя з питань духовно-морального виховання. А ще ви знаєте, що саме тут на Рівненщині в Острозькій академії проходять і змагання юних і знавців Біблії, і багато інших заходів. І вже назріло питання, що необхідно створити певний центр, де б вчителі із інших областей і всієї України могли б запозичувати методичну літературу, різноманітні факти, тому що вже накопичений досвід досить великий. І от сьогодні дійсно, я думаю, що це про, ну, скажімо, новина і свято не тільки для Острозької академії, а для всієї Рівненщини, для всього нашого краю і навіть не краю, а для всієї України. Тому що вперше відкривається центр, науково-методичний центр саме з питань духовно-морального виховання. Всеукраїнський конкурс вчителів уже восьме об'єднує усіх педагогів, які власними зусиллями торують шлях на ниві духовно-морального виховання молоді. І лише за рік часу, розповідають в Острозькій академії, вдалося зробити чимало корисного, акумулювавши зусилля фахівців. Ми підготували навчально-методичний комплекс для 7 класу. До сих пір в Україні не існувало для 7 класу. Учні навчалися в 5-му, 6-му, тепер вони перейшли в 7 клас, а підручників не було. І ось ми створили підручник для 7 класу, вже пройшли комісію Міністерства освіти, сподіваємось, ближчим часом отримати гриф. Уроки християнської етики промовляють в першу чергу до сердець учнів. За словами вчителів, це є духовні харчі, такі потрібні для життя справжнього, людського. Їм потрібно це Слово Боже, яке дає фундамент в їхньому житті. Тому що ми бачимо, що зараз, як хочуть дітям дати неправильні цінності, як хочуть дітей націлити на матеріальне, на те, що їх не будує. І тільки коли будуть викладатися ці предмети духовно-морального спрямування на основі Біблії, тільки це дає дітям фундамент, тільки це дає дітям, щоб вони знали, як правильно поступати, так або інакше. Народна приказка говорить, що посієш, те й пожнеш. Тому усі ці люди своєю щоденною працею намагаються зародити в серцях своїх учнів зернинку доброти, щирості та милосердя. Ірина Мороз, Віталій Гудилко. Випуск новин. Що ж, від кожного з нас залежить, що саме ми сіємо у власні душі. Але якщо це добро, щирість чи милосердя, то саме це, безперечно, робить нас справді людьми. На сьогодні у мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини. Гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі. Одяг ведучої від Blacky Dress. Зачіска ведучої від салону краси «Профі».